бригада хмельницьких медиків у Кам'янці-Подільському приймала пацієнтів просто неба. Чи багато кам'янчан навідались у вакцину БУЗ? У хмельницькій громаді перевірили на доступність укриття. Ми навідались в одне із них. Херсонці допомагають землякам. Як в одній із громад Хмельниччини налагодили збір гуманітарної допомоги жителям підтоплених територій. Вакцинобус Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб о 10-й годині розпочинає роботу в середмісті Кам'янця-Подільського. Із перших хвилин роботи в автобус заходять щеплюватися перехожі. Вадим Мендерецький каже, вакцинувався вчетверте від ковіду. У мене було вже 3 вакцинації перед цим. Я щеплююся від всіх, яких тільки можливо робити щеплення. Я просто вірю в науку, вірю в медицину. Від ковіду щеплюють коронаваком та мають вакцини для профілактики захворювання на дифтерію та правець. Заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Ткачук каже, не всі дорослі знають, що від цих хвороб потрібні щеплення кожні 10 років, починаючи від 16 років. Якщо брати доросле населення, то це від 20 до 30% в різних регіонах коливається рівень щеплень, при тому, що має бути 100%. Така статистика щодо щеплень від дифтерії та правцю. За її словами, вакцинація загалом значно уповільнилася за останній рік. Є об'єктивні причини – війна, ковід, багатьох батьків був страх, щоб не щеплювати дітей, боялися везти, десь діти були на виїзді, ну і були перебої з вакцинами. Та каже, на рівні міністерства вирішують, чи допускати дітей до навчання без обов'язкових щеплень. І не тільки від дифтерії чи правцю, а й від кору. Якщо тільки щось стається, тоді біжимо щеплюватись. Тобто на упередження мало хто працює. Тому, в принципі, ми оце проводимо для того, щоб людям про це розказувати і щоб вони знали, що це треба робити наперед, не чекати спалаху якоїсь інфекції. Випадки кору реєструються і ми боїмося, щоб не виникла епідемія. Із її слів, в Україні були перебої з постачанням вакцини від кору, паротиту і краснухи, та до кордону вже приїхала перша партія. Батькам медики роздають щоденники щеплень та розповідають про важливість вакцинації. На сьогоднішній день ми отримуємо вакцини, що стосується вакцинації дітей, тільки від ЮНІСЕФ і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Із її слів, за 3 години роботи в вакцинобусі щепилося понад півсотні кам'янчан. На локації біля стоянки вакцинобусу місцеві медики міряють перехожим артеріальний тиск, зріст, масу тіла, рівень глюкози в крові, тестують на ВІЛ та гепатити Б і С. Кам'янчанка Людмила каже, забула, коли була в поліклініці, і якби не проходила тут випадково, не робила б жодних вимірів та аналізів ще довгий час. Ріст, вагу і на цукор знала аналіз. Комфортно, гарно все організовано. І от ми йшли случайно, рішила перевірити і перевірила. Війна в Україні, і люди часто забувають про необхідність вакцинації, профілактики інфекційних захворювань, такі як правець, дифтерія. Добре, що зараз є така можливість надавати ці послуги безкоштовно людям. І просто взагалі, що кожен бажаючий може оновити свої дані про здоров'я і зробити таку імунопрофілактику. За словами заступниці генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, вакцинобус виїжджає у громади за попередньою домовленістю. І наразі такі домовленості вже є з Красилівською та Дережнянською громадами. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Укриття у Хмельницькому палаці творчості – одне із кращих у хмельницькій громаді. Так підсумував Суспільному результати обстеження головний інспектор районного управління ДСНС Ярослав Шевцов. Чи користується ним у разі повітряної тривоги, ми поцікавилися у жителів мікрорайону. Я живу в будинку, де укриття, ну так м'яко кажучи, не задовільняє, так скажемо. Тому, коли тривога, я стараюся якось вдома, за двома стінами, отак от. Ви не користуєтеся палацом творчості, можливо, тому що там одне з найбільших укриттів? Ну, трошки далеко, поки добіжиш, може десь і дігнати по дорозі, то вже краще сидіти вдома. Я жителька цього мікрорайону, але користуюся правилами двох стін. Дякую. В укриття не бігаю поки що. Я що там знаю, що буде далі, не знаю. Може, ще прийдеться бігати. Хороше укриття, дуже подобається. Останній раз, коли був, так, було відкрито. Комфортно, велике, таке нормальне. Подобається. У палаці творчості хмельничанка Софія займається вокалом 7 років. Розповідає, як діяли під час повітряних тривог. Ми з викладачем спускаємось в укриття, де, ну, в принципі, і надалі проходить урок. Да, якщо, ну, можуть батьки зі мною прийти і забрати.
В укритті, каже директорка Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва Марина Пилипак, облаштували навчальні класи за усіма напрямами, якими займаються вихованці у закладі. Для того, щоб тут було більш-менш нормальне повітря, фонд зробив нам вентиляцію, є генератор, є можливість підключатись до Wi-Fi, тому що тут є постійно. Роутери знаходяться. Директорка показує, який вигляд мало укриття на початку повномасштабного вторгнення. Першу частину, куди зараз ми відкрили для мешканців мікрорайону, це було зроблено на протязі минулого літа, тобто десь липень-серпень. А ця частина, от яка для того, щоб ми могли працювати з дітьми очно, зроблена фондом «Східна Європа», почали вони в кінці жовтня, а на початку лютого вже всі роботи були зроблені. Коли у закладі відбувається навчальний процес, під час повітряної тривоги відкривають два входи, розповідає директорка. Наразі один. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що дітки вже на канікулах, але почне, коли працювати табір, знов два входи буде відкрито. На сьогоднішній день відкрит поки що один. Але я зовсім з цього приводу не хвилююсь, тому що в нас є постійно черговий, є і вахтер, і сторож, тому зразу відкривається. За словами Марини Пилипак, одночасно в укритті може перебувати 600 вихованців і працівників закладу, і 400 жителів міста. Відповідні умови тут забезпечені, каже головний інспектор районного управління ДСНС Ярослав Шевцов. Приведені в належний стан, тобто є і запас питної води, і сидіння для укриваємих, Wi-Fi, телефонний зв'язок, радіо, тобто все, що має бути в укритті, наявно. У Хмельницькій громаді перевірили усі 749 укриттів, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Богдан Мовчан. На території тергромади у нас нараховується 69 захисних споруд, з яких 65 сховищ, 4 протирадіаційних укриття. Також нараховується 680 найпростіших укриттів, які зареєстровані і поставлені на облік. До 100 сховищ укриттів були закриті або не відповідали нормам. Якщо брати, не відповідали нормам, які це 21, решта були плані як закриті. В укриття, де виявили порушення, знімальна група Суспільного навідається найближчими днями. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Так виглядають десятки сіл Херсонської області, затоплені після підриву Каховської гідроелектростанції, показує отримане від земляків відео жителька Надеждівки Івана Кручик. Вона та ще дві жительки Херсонщини, які вимушено покинули свої домівки торік та перебралися в Летичівську громаду, сортують чергову гуманітарну допомогу землякам. Там багато є з дітьми людей, багато є людей пенсійного віку. Так як підтоплювали сусідні села, вони всі поїхали в ті села, в яких немає води. Тобто вони ВПО самі на своїй землі, ми хочемо і їм допомогти чимось. Жінок всього троє, і вони самі з усім намагаються впоратися, каже Лілія Надь. У мене п'ятеро дітей, я, виходить, бросаю їх сюди, і допомагати, тому що я знаю, що у мене везде там родичі є. Я хочу допомогти їм всім. П'ять дітей. Мені теж треба прокормити їх, але я свою допомогу, цю, що я отримую тут, я віддаю туди людям, кому нужніше. Каже, в окупованому селі на Херсонщині в неї залишилися батьки. Літає, бахкає, страшно. Забирають хати, забирають машини, забирають все і виганяють з хат. Це я літом, год назад, виходить, батькові купила ліки. І я тільки ось через Польщу, через Крим я передала, слава Богу, що доїхала. Там навіть елементарно не можна дитині купити те саме дешеве мороженку там чи конфетку. Івана Кручик намагається додзвонитися до волонтера Віталія на підконтрольну Україні частину Херсонщини. Каже, зв'язку з ним часто немає, особливо після прильотів, а вони були напередодні. Віталій, привіт, це Іванка. Так. Чуєш, Віталій, як у вас справи? Ну, трошки обстріляли. Обстріляли? Жертви є? Так, там батюшку з церкви вбило і женщину 76 років зранило. Віталій, я сьогодні тобі буду відправляти посилку. Буду відправляти тобі, да, гуманітарну допомогу.
Іванна показує вже запаковані коробки та каже, самі наймають машину, вантажать все та відправляють поштою на Херсонщину. Розповідає, коли оголосили про збір гуманітарки, в першу чергу звернулися до переселенців громади, і ті одразу відгукнулися. Всі зголосилися одноголосно, що так, ми будемо допомагати. Нам, дівчатка, нічого не треба, все, що ви мали дати нам, все передайте на Херсон. Летичівські мешканці, хто почув нас, відгукнувся, відкликався, масово почали нести від продуктів харчування до гігієни, і памперси, і корм для собак. Олена каже, живуть з Іваною в селі Летичівської громади, куди не їздять автобуси. Наймаємо машину 300 гривень, щоб нас сюди привезли, або 200 гривень з чоловіка. Тут 30 років сполучення немає. Із її слів, допомогу надають і адресно. Зараз шукають для хворого хлопця спеціальне взуття. Хлопчик там з ДЦП, то ми йому шукаємо одяг, йому вже знайшли, запакували. І йому треба ще взуття ортопедичне. Херсонцям, каже, потрібні продукти, одяг, взуття, ковдри, подушки, памперси для дітей та дорослих, засоби гігієни, дитяче харчування. Івана каже, це не крайня допомога, бо такі вантажі вони намагаються відправляти раз у кілька днів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. 33-річний житель Мінська Дмитрій Шаулякевич з 2015 року воює в Україні. Каже, коли розпочалася революція гідності в Україні, він у Москві займався будівництвом. В принципі, ми нормально заробляли. З моменту ізбієння студентів я вже два рази приїжджав на Майдан. Для нас, як білорусів, було доволі тяжело, що без міліції, без государства, тобто, що люди можуть самі організуватися. Стало зрозуміло, що вже старий мир, видіння міра, яке був до війни, до цього конфлікту, тобто він вже закінчив своє існування. Тому я бросив свою, скажімо так, професіональну діяльність в Росії постепенно і вже життя в Білорусі свою гражданську і відправився сюди на війну. Одразу потрапив на навчальну базу полку «Азов», пригадує білорус. Із всього, що було, то ми там з друзями в воєнно-патріотичних клубах. Воєнної підготовки ніякої я не мав до того, як приїхав на війну, тобто, від слова зовсім. Фізично було дуже тяжело, тому що там за основу було взято курс підготовки «Зелених беретів». У перший бій вступив на шахті «Бутівка» на Донеччині навесні 2016 року, говорить Шаулякевич. Огневий контакт був 60, 70, 80, до 80 метрів. Тобто ми через железну дорогу сиділи. Тобто там я чуть не погиб за першу неділю два рази. З весни 16-го, в принципі, я постійно в таких гарячих точках. За словами білоруса, три роки він служив у добровольчих формуваннях – Азові та Правому секторі. Після того – у механізованому підрозділі. Повномасштабне вторгнення в Україну застало його в Бельгії. Я вирішив спробувати на гражданці, уїхав в Європу. В Бельгії, як і всі в Європі, встають на роботу дуже рано. Це було в районі 6 утра. Я проснувся і дивлюся, що ракетні удари по Києву почалась повномасштабка. Дмитрій пригадує перші бої у березні 2022-го у складі добровольчих формувань. Я знайшов по старим зв'язкам групу ребята з правого сектора, і ми вже в'їхали в Ірпінь, Мощун. Ми були не оформлені, ми не підписували контракти, не мобілізовувалися, нам це було неінтересно. Оружие у нас було трофейне, тобто у кого-то своє гражданське. У мене був трофейний пулемет, який зняли з розбитої російської колони. Війна швидко навчає, говорить доброволець. Проведений день під Бахмутом, ти за нього можеш навчитися більше, ніж за місяці навчання в класах. Через те, що він воює за Україну, батькам не дають спокійно жити у Білорусі, каже Дмитрій. Зараз служить в одному з інженерних підрозділів Збройних сил України. У квітні 2021-го отримав громадянство України. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.